Працівники Южненської ДЮ США на суботнику. Вони прибирають територію стрітбольного майданчика, що біля ставка. Навести порядок керівництво та технічний персонал дитячо-юнацької спортшколи вийшли зранку 22 квітня. Мої прибиральники, коли сюди приходять, сторожа прибирають, тут і бутилки з-під пива, і таке все. Ну, от сьогодні прийшли, побачили пусті пляшки з-під води, всякі різні, дуже багато недополків, дуже багато. Тобто, ну просто ну, вийди, хоч покурити, вийди ось сюди, за забор, за хвірткою покури. Ну, фантики із-під чіпсів, жвачки, ну, тобто, якісь пакетики з-під печива. Ну, я ж кажу, це не їдальня, це спортивний майданчик. Кількість сміття просто, ну, якась така шалена, все зашкалює, емоції зашкалюють. Ну, такого не має бути. Всі користуються цим майданчиком, він на балансі знаходиться Южненської дитячо-юнацької спортивної школи. Є домовленість, що сюди будуть займатися, заходити всі і діти, і дорослі. Ну, бачите, яке ставлення. У спорткомітеті пояснюють, вуличні майданчики у червоній зоні не повинні функціонувати. Там керуються наказом від управління фізичної культури і спорту Одеської ОДА. У документі сказано, що навчально-тренувальна робота переводиться в дистанційний режим, а змагання мають бути скасовані. Винятком є діяльність професійних спортивних клубів. Ми маємо діяти згідно чинного законодавства, ми виконуємо закон, вимоги. Ну і найголовніше, як би там не було, збірна, змагання, медалі і все інше, але безпека і здоров'я людей на першому місці. Роздрукова якраз от червона зона, забороняється приймання у спортивних залах, фітних центрах, басейнах. Чітко заборонити приймання, тобто це все зачиняється. І також проведення всіх масових заходів, спортивних, культурних, інших. Тренування – це теж є масовий спортивний захід. В ДЮ США розповідають, що двері зачинили на одному з двох майданчиків, що на балансі спортшколи. Пояснюють, це з метою зберегти майно. На хіміків 14 ми можемо це контролювати, розумієте? Ну, деякі навіть жителі дзвонять мені, в нас є телефони. Мої замів моїх охоронців, там вони дзвонять, кажуть, он там хтось поліз через забор. Розумієте? Там все набагато простіше. Відреагували, прийшли, попросили на вихід. Ну, після останнього візиту працівників поліції, то дві неділі на майданчик на Хіміків 14 ніхто навіть не хоче лізти, ніхто там не під майданчиком, не зверху майданчика, ніхто не ламає нічого. Цей майданчик знаходиться, бачите, за межами міста. Тут важко контролювати. Я вам сказав, що ми його закрили на замок, замок був ломом виламаний, інший замок поставили. Знаєте, скільки ж це грошей треба, щоб ну, міняти замки кожну неділю. Вони знайшли інший варіант, вони починають ламати секції огорожі. Ну і ми прийняли рішення, да, відкрити його, хвіртка тут завжди відкрита. І навіть в червоній зоні, я вам чесно кажу, ця хвіртка відкрита. А тим часом спортсмени потерпають через відсутність місць для тренувань. Давид Степанов, капітан баскетбольної команди «Вохор ОПЗ», розповідає, що такі обмеження вкрай негативно позначаються на гравцях. Звісно, це збиває, во-первых, психологічно. Ти це час, яке ти вбивав на площадці, ти займався, ти проводиш вдома за телевізором, за телефоном. Тому це, во-первых, це вже йде мінус кожному ігроку, спортсмену, во-первых, психологічно. Во-вторых, да, потім тяжело відновитися. Потом найти, войти в тонус, это намного тяжелее потом. Вот, например, я 2 месяца как был на травме, травмированный, мне сейчас возобновляться негде. Олимп закрытый, Эллада закрытая, улицы закрыты, на асфальте мне нельзя заниматься. Ну, даже такой пример. У спорткомітеті зараз відпрацьовують можливості поступового відкриття майданчиків для спортивних секцій. Необхідною мірою називають встановлення там камер відеоспостереження і готують документи на виділення для цього фінансування.